Всім привіт! Друзі, вітаю вас! Сьогодні в нас буде відео знову про степляра, тому що зараз Славік якраз пакує, і я вирішив взяти камеру і показати вам про наші степляра, які ми перероблюємо. Сьогодні в нас одна із наступних партій для відправки. Славік, привіт! Привіт. Славік пакує. Чергову партію вже зробили ми. Вірніше, Славік робить. Я в нього менеджер, Славік перероблює. Що ми хочемо вам показати? Дивіться, друзі, для тих, хто вже купляв, для тих, хто буде замовляти, можливо, багато питань стосовно цих степлерів, що не можна робити. Це звичайний степлер. Звичайний степлер, який б'є як і скобу, так і цвяхи. В нашому випадку для рамок, зараз я десь знайду рамки, які-небудь, десь-небудь. Можна збивати рамки, де вони є? Можна збивати рамки скобою, І в той же час цим степлером можна ці рамки натягувати. Натягувати дріт в рамки з звичайною класичною натяжкою. Але це дуже зручно, тому що це як збиття, так і натяжка відбувається дуже швидко по часу. І в принципі класно. У нас вже це другий чи третій сезон. Два сезони, да, Слава, по-моєму? Ми працюємо таким способом з натяжкою. Нам, в принципі, все подобається. Можливо, для... В кого невелика пачка, можливо, це й не потрібно, хоча, як по мені, це доволі недорого і зручно, тому що рамки збивати набагато краще, ніж молоточком. Бистріше в роботі. Ну, швидше, це однозначно. Що ми хочемо сказати? Цей степлер б'є. Степлер в минулих роках ми там робили, переробляли дуже багато Міол. В цьому році ми переробляємо степлер Аеропро. Славік сказав, що Аеропро він переробив вже не один їх. Сказав, що Аеропро набагато краще, чомусь йому сподобалося Аеропро. В принципі, Аеропро надійна, степлер, багато хто вже купляв їх, доволі, в принципі, все нормально. Зрозуміло, що це все відносно недорогі китайські, все воно йде, але для наших потреб його вистачає. Степлер Аеропро, раніше він був чорний, зараз він іде нові помаранчеві отакі, ну, на них чомусь написано валу, не знаю, ну, на сайті там, де ми їх беремо, вони Аеропро називаються. Так, для... що ми тут перероблюємо? Славік, що ми тут перероблюємо? Та що, ну, в принципі, ми толком в ньому нічого такого не перероблюємо. А, так, да, тільки... я зараз переб'ю тебе. Друзі, багато хто питає, типа, за те, що, що ми там степлером робимо. В сам степлер всередину до бойків ми не ліземо. Тому степлер, він залишається степлером, з ним нічого не відбувається. Ми знімаємо, що ми там, Славік, робимо? Ми знімаємо предохранитель. Запобіжник, просто ми знімаємо, який він залишається вам. Смертну пластину, яка держить запобіжник цей. Оце всі запчастини, які ми знімаємо. Вони залишаються у вас, тому якщо, до прикладу, в господарстві вам не потрібно збивати рамки і натягувати їх, ви просто можете поставити запобіжник назад і користуватись, там, ящики збивати, ну, все, що вам потрібно. Тому туди ми не ліземо, ми тільки, Славік, робить оці ліпістки, чи як їх назвати правильно, пелюстки, і роби розточку, і роби приварку, да, Слав? Так, приварю пластинку. Прикріплюємо тросик, в принципі, і все. Багато питань стосовно, що отут зробити, щоб воно було стаціонарно. Ну, тобто, або одна. Ну, да, щоб, або, типу, ну, питають багато, що, щоб вона була однією пластиною. Ну, так я не можу зробити, тому що... Ні, ми можемо зробити так, але воно, ми так не робимо по тій причині, що у кожної рамки оцей, оця висота рамки різна. І так налаштувати кожен може під свою рамку за рахунок оцих пелюсток, кожен може сам налаштувати оцю кут. Тому, Славік, робить, ми робимо, по крайній мірі, так, пропонуємо так. Нема тут нічого такого, якщо потрібно, це можна відкрутити, зняти. Попустити, і все. Ну, якщо збивати рамки, можна попустити, скласти їх і спокійно збивати рамки. Можна зовсім їх зняти. Ну, якщо тому хтось як... купляє степлер для пасіки, до прикладу, то тут можна нічого не знімати. Ми ставляємо сюди 40-ву скобу, до прикладу, чи 30-ту, хто якось б'є, збиваємо рамки. І міняємо скобу на 12-ту
і натягуємо рамку. Тобто зовсім ми нічого там не робимо, не перестановлюємо, просто міняємо скоби і все. І цей степлер, він є універсальним. Ну, для пасічника, в кого велика пасіка, доволі зручно. У нас є люди, яких великі пасіки на сьогоднішній день замовили навіть по третьому степлеру. Так, по це ми показали, в комплекті йде, друзі, степлер, який ми пропонуємо в такому боксі. Сам степлер, в принципі, надійний, нормальний, б'є скобу і цвяхи, б'є скобу від 10 до 40 мм, ширина спинки скоби 5,7-5,8, тобто тип є, або тип 90 називають його. Так, окуляри йдуть, які не потрібні, в принципі. Є два ключики. Ключики, масльонка і доволі що непогано, у Міола такого не було, запасний бойок. В Аеропро він є, доволі таке нормальне. В принципі все. Ну і тут бумажка. В принципі оце така комплектація, на даний час коштує він 1250, вже перероблений, готовий новий степлер. Тому хто, це для тих, хто забажає придбати, можете звертатись. Щось я ще хотів. А, люди в нас питали стосовно того, що ж робити потім, як рамка переплавиться там і так далі. Друзі, ну особисто в нас він другий сезон, рамки ми не перетоплюємо, в принципі, так, тому ми не можемо сказати точно. Але ось у нас є рамки, ми занесли, там десь є. Ось є вощина, я вам покажу, яка в нас навощина на скобах. Навощина у нас ще з минулого, чи, ну, з цього сезону, напевне. Стягнуто, збито скобами, натягнуто, проволока, дріт натягнута скобами. Все рівно, все тримається добре, тобто сама вощина, ну, дуже так, ну, нормально, вона не провисає, тобто все нормально, тут нема проблем. Тому можете не переживати. Якщо ж перетоплювати рамки, можливо, там щось воно і появиться, щось таке. Ну, в принципі, ми не топимо, нема в нас такого, як то кажуть, досвіду. Ось рамка в цьому році чи в минулому була натягнута, це свіжа рамка. Також, якщо побачите, скобами натягнута. Нема зовсім ніяких проблем. Багато хто часто питає, а що ж робить, коли потрібно притягнути. Друзі, нема зовсім проблем, зовсім нема. Все те саме, що в звичайній рамці, коли ми натягнути, ну, самі тягнемо пласкогубцями. Якщо потрібно замінити, ну, дріт, можна просто або пласкогубцями витягти всі ці скоби і степлером перенатягнути заново. Це перший варіант. Другий варіант – взяти натяжитель оцю волна. По-моєму, так вона називається, натягувач. І просто по дроту пройтись, і вона підтягнеться. Це другий варіант. І третій варіант, просто одну скобу витягуємо і підтягуємо пласкогубцями. Тобто все, як і в стандартному, нема проблем. Бо багато хто не розуміє, що це і як це. Десь тут у нас рамки були. Ану, ось. О, ось рамки, які в роботі були. Як бачите, це рамка, напевно, з прошлого, з минулого року, тобто не цього року, бо видно, що за, да, ця рамка і розпліт в ній був, і міль навіть ось була, і рамка відкачувалась. Ну, це по рамці видно. Рамка, як бачите, немає тут проволоки, рамка натягнута степлером, тобто все натягувалось степлером. Нема зовсім проблем, тобто ось дивіться, вона тримається дуже добре, нема, щоб вона чи провисала. Все-все дуже добре. Я не знаю, як це показати вам. Ну, в принципі, рамка, яка вже була в роботі, і, ну, і нам є з чим порівнювати. Тому все начебто, проблем нема ніяких. Коли прийдеться її, ну, це розхідний матеріал рамки і проволока. Тому, коли прийдеться її вирізати, перетопити, ми просто виріжемо це все діло і заново перенатягнемо. Там натяжка, Славік, от скільки ти працюєш? От у нас просто Славік збиває натяги рамки. Скільки в тебе йде на рамку, на натяжку? Ну, як перші рази, то, звісно, це було трудно, тому що треба ж знати, куди тягнути і як тягнути. Ну, це він має на увазі, коли ми зробили так, степлер, було це спочатку дуже незрозуміло. Я думав, що це, звісно, не те. Тобто, поки потім не звикли.
потім руку набив, потім вже знаєш, куди тягнути, як його тягнути, як його збивати. Ну, в принципі, друзі, у нас відео є ось отут, десь в правому верхньому куті. Там ми показуємо по-швидкому, як Славік натягує проволоку в рамки, тому хто бажає, можете подивитися. Там, секунд, буквально 15-20 секунд, щоб взяти рамку і натягнути її. Дуже швидко, дуже класно. Так, оце таке, в принципі, рамки. Тому багато хто питав, як же себе поведуть рамки, які будуть в роботі після відкачки, чи не випадають ці скоби. Ні, ми використовуємо, у нас 10 мм боковушка. Ми використовуємо 12-ту скобу, вона б'ється під кутом. Ось, як бачите, нічого тут не вилазить, нічого тут немає. Тобто, бо багато хто каже, що скоба вилізе чи ще. Нічого тут не вилазить, все зручно і тримається дуже-дуже класно. Качаємо ми, друзі, до того ж в радіальної медогонки. Швидкість дуже велика, в принципі, тому все тримає, все нічого не рве. Ось рамка одна, як із доказу. Давайте я десь тут подивлюся ще рамки, може. Ну, це свіжа рамка. Це також, це свіжа, це можливо і в цьому році. Ось свіжа рамка. Як бачите, проволоки, дроту немає по краях. Вона натягнута степлером. Де це показати? Ось, дивіться. Покажу вам. Поламаю Славіку трошечки. Оце так. Тобто все тримає добре і зовсім нема проблем. Тому ще питали в нас там за 145-ту рамку. 145-ту рамку особисто ми не натягували, але є люди, які купляли ці степлера, ну не ці, Міоли, другі, і натягують і кажуть, все добре виходить. Тому, в принципі, в нас в цьому році ми переходимо на підмет на 145-ту рамку, то там ми будемо натягувати. Я думаю, що ми вам покажемо. Да, Слав? Так. Ну, для 230-ї просто от в нас не одна тисяча збита, натягнута. Проблем зовсім нема. Це ми вас, як то кажуть, запевняємо. В принципі, оце те, що ми вам хотіли показати, це їде вже зроблено. Це ж слайд повністю, да, зроблено? Це все зроблена партія. Тут у нас більше 10 їх штук. Тому всі, хто отримають приємного користування, степлер нормальний, можете не хвилюватись. Все добре. Буде збивати вам, працювати на радість. Головне, спочатку, коли ви почнете ним працювати, не хвилюйтеся, коли рука зрозуміє, як то кажуть, інтуїтивно зрозумієте, що куди тягнуть, за чим, тоді вам стане набагато легше і швидше. Спочатку воно здається незграбним і навіть таке, не всі розуміють кайфу з першого разу. Ще хочу наостанок. Друзі, були проблеми у нас в степлерах стосовно дроту. Звертались люди, які казали, що перебиває проволоку. Ми спочатку не розуміли, в чому причина, тому що в нас нічого не перебивало, але виявилось те, що просто ми використовуємо нержавійку, а люди використовують чорну проволоку, чорну металічну. Тому хочемо відразу сказати, що чорна проволока для степлера, для натягування дроту не годиться. Вона буде перебивати, тобто стальна проволока буде ламатись. Ми використовуємо нержавійку, 0,5 діаметр проволоки, 321 марку сталі. В нас проблем немає зовсім з цим, щоб перебивало проволоку. Натягується як струна, ну, в принципі, у нас немає тут станка, він на пасті, ми ще раз би вам показали, але, думаю, немає для цього, ну, навіщо це показувати, повторювати, відео є в правому верхньому куті, отут. В принципі, все. Славік, що ти додаєш? Та, ну, в принципі, такого нічого. Ну, хто буде замовляти, ну, хто замовив, хто буде замовляти, як получити, зразу дуже хорошо його треба змазати, бо багато хто не змазує і в них починають ще якісь. Так, бувають проблеми, друзі, ще в нас, що з скобами великі проблеми. Або застрявали скоби, або ламалися. Тут проблема не скільки в степлері, а скільки в скобах. Дуже багато залежить від якості скоб. Тому тут теж немало такий важливий фактор. Ну, ми використовуємо італійські скоби, у нас проблем немає, знову ж повторюсь. Є люди,
які замовили в нас не один, а по два, і навіть є клієнти, які вже замовили по третьому степлеру. Тому ці люди є, вони задоволені. Так що дякую, Славік, за бізнес-проект. Так, ну все, друзі, якщо кому буде цікаво, замовляйте, зробимо, відправимо. І що я ще хотів? Ну, якщо треба буде ще вам якісь іще там показати, іще раз відзняти відео, як ми натягуємо проволоку, в принципі, відзнімемо без проблем. Просто, ну, вже є на каналі, я думаю, не варто повторюватися. Все, друзі, хто замовляв ці степлери, вони сьогодні поїдуть, Славік он пакує. Тому очікуйте. Дякую вам за замовлення, за довіру. Хай працює вам на радість. Всім пока. Пока.